Сьогодні у Мукачеві зустрічали потяг «Мукачево-Кошице». Це був пілотний рейс. У поїзді два вагони і розрахований він на 78 осіб. Сенісалі усім пасажирів, коли буде все час 4 часа. Це дуже зручний, як сказати, рейс для пасажирів. На мою думку, хороший вагон. Це спойні два вагони. Ну, є всі зручності для такої короткої, як сказати, дороги. Це для 4 годин їзди, це є зручний рейс. Зручні м'які місця, проте їхати доведеться лише сидячи. Час тривалості поїздки від Кошиця до Мукачева становить 4 години. Єдине, потяг буде робити 2 зупинки. Це для проходження митного та паспортного контролю десь буде виходити півгодини. Це у ЧОПі і те ж саме в ЧЄРНА над Тисою, таке ж саме, але для пасажирів виходу не потребується виходити. Приходять митники, приходять прикордонні служби, перевіряють прямо у вагоні. Для пасажирів не потрібно буде виходити нікуди. Це дуже добра зручність і не треба буде на кордоні затримуватися людям, як коли на авто затримуються. Вартість квитка на цей рейс поки що не оголошують, проте у планах, щоб цей потяг їздив кожен день. Поки що буде так, планують, що буде з Кошиць до Мукачева, з Мукачева до Кошиць. Це буде один прибувати, другий буде відправлятися. А то на дальнішому буде по пасажиропотоках, як буде вже. В «Укрзалізниці» планують запустити потяг Мукачево-Кошице вже в червні.